Мене звуть Антон Довлатов, а це Богдан Юсипович. Ми ведучі програми «Ранок на Поділлі» на Хмельниччині. Друзі, сьогодні день міста, день народження святкує ваше місто, місто Миколаїв, з чим його дуже хочеться привітати. 228 років, це не так вже й мало. І тим більше, що день міста – це єдиний день в році, коли в кожного городянина день народження, і можна вітати один одного. Нам дуже хочеться привітати і вас. Наші два міста об'єднує одна річка – це Південний Буг. Ми знаходимося вище по течії, тому сьогодні будемо відправляти вам річкою подарунки. Зустрічайте! Зустрічайте! А ми вас вітаємо!